Вітаю вас на каналі QBT Studio. Ми з вами сьогодні продовжуємо працювати над нашим персонажем і створювати нашому персонажу рід-топологію для того, щоб у нас була гарна сітка. І давайте починати. Для цього ми будемо використовувати з вами аддон Quadrimesher. Ви його можете знайти в інтернеті. У нього є тріал-версія на 30 днів, тому можете його скачати і встановити. Він дуже круто працює з сіточкою, ну, можуть бути якісь свої теж помарочки, але для цього персонажу, котрий у нас буде анімований тільки туловище, а лице не буде анімоване, нам, в принципі, його буде достатньо, щоб він швидко зробить, да, це все і так далі. Що нам потрібно зробити? Ми встановлюємо 25 тисяч каунтів, 75 тисяч десь у нас буде Adaptive Size. Виставляємо Detect Hard Edge і симетрію по осі X. І натискаємо Remesh. Після цього, коли ви натиснете Remesh, у вас знизу ось тут підуть відсотки, і з'явиться він у вас в колекції. Після того, коли він завершив вам його, бачите, у вас ось тут з'явився Retopa Human. Ну і давайте подивимось на сіточку, котру він нам зробив. Натискаємо Tab, переходимо сюди. В принципі, сіточка непогана. У нас 60 тисяч фейсів. Цього, в принципі, дуже хорошо для такого перса. Є де над чим можна, в принципі, аля попрацювати, а так, в принципі, я би сказав, що дуже, дуже гарно зробив. Єдине, що я завжди роблю, це включити, подивитися, яка різниця. Бачите, майже різниці нема. Є десь свої помарочки. Ну і то, із-за того, що ми ось тут трошечки по-іншому робили, він може по-іншому теж зробив. Скоріш за все, по ушам ми тут трошечки гуляємо. Ну, трошечки, по ушам ми гуляємо, тому що уші такі у нас прикольні, а тут не дуже вони прикольні. Так, а давайте подивимось, як вайфрейм у нас накидується. На Retopa Human ми можемо, в принципі, вибрати Visibility Wireframe. Подивитись, як він у нас тут лягає. Ну, напевно, все ж таки потрібно, да? Нам давайте ще раз Shrink Wrap застосуємо. Подивимось, натягнемо цю сіточку. Ну, він питається, да, но чот мені кажеться, що він все ж таки above surface. Все ж таки трошечки десь лізе. Ну, давайте спробуємо в режимі через граб чуть-чуть підняти йому. Так. Щоб у нас сіточка все ж таки нормально лягла сюди. Тому що уші це завжди проблемні зони. Так, чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди. Так, що тут у нас по очам? По очам. Ну, в принципі, я би сказав, що непогано. В принципі, непогано. Ну, я думаю, нормальні норми перенесуться у нас. Да. Так, з цим ми є, розібралися. Давайте примінимо Shrink Wrap. І я думаю, що в Edit моді нам потрібно трошечки з ротом попрацювати. Да? Тобто у нас оцей фрагмент. Да, тобто з ним потрібно трошечки пропрацювати. Давайте тут що ми зробимо bevel, да, йому. Так, bevel.
Bevel. Ну і зробимо рез невеличкий. От, і тут, виходить, об'єднаємо ось так. І об'єднаємо ось так. Во. Так, уже непогано, в принципі. От. Так. Угу. Ну і давайте що, ми його туди трошечки втягнемо, да? Цього, как би, рота. Так. От так зробимо. Давайте тут зробимо інсет невеличкий. От. І екструд вовнутрь, да? Є Y. Можна просто є. О, і він сюди нам запихне. Да, його. Так. Угу. От, і тепер можна в скульпт режимі трошечки підсмузити, да? Тобто от эти от штуки. Тобто, взагалі з маленьким стрейнджем. От, вмикаємо. Так. І тут чуть-чуть ми його розгладимо. От. Я думаю, цього більш ніж достатньо нам буде. О, так, по ушам давайте тут трошечки, мабуть. А ну, подивимось, ось, бачите, воно з'їхало у нас чуть-чуть. От. Так, давайте грабом візьмемо, підтягнемо чуть-чуть. Так, сюди. Так, а ну включимо цей меш. Так, і по ньому зараз ми чуть-чуть вирівняємо. Ну, в принципі, окей. От, ну, от так ми, в принципі, можемо швидко зробити йому ріту. Тобто, у нас, в принципі, якщо ми подивимося, як перевірити, що він нормально у нас створився. Тобто, в Edit моді нам потрібно в режимі еджів подивитися, як у нас взагалі лупи, да, йдуть. Тобто, якщо луп ось так іде. Так, тут дуже хорошо, тут хорошо. Тут теж. Тут теж. Ну, для такого складного перс. Це прям топчик. Так, тут. Ну, тут бачите, із-за того, що ну, тут знайти потрібно буде, тобто правильний. От луп, от він у нас якраз йде, майже ідеальний. О, чуть-чуточку злази. Тут, в принципі, хороша сітка. Тут хорошо. Нам взагалі буде його дуже гарно анімувати. По пальцям теж норм. І тут, в принципі, теж достойно. Вона вся рівненька. Я би сказав, дуже-дуже гарна сіточка. Ось таким чином ми можемо швидесенько, буквально за 10 хвилин, зробити дуже-дуже адекватну сітку. Сьогодні на уроці ми з вами допрацювали повністю персонажа, зробили йому рітопологію, і на наступних уроках ми з вами будемо вже його фарбувати, але для того, щоб пофарбувати, нам потрібно буде створити йому UV-розгортку. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося з вами на наступних уроках.